Після двох етапів тренувальних зборів, які розпочалися 17 червня, футбольний клуб «Нива Тернопіль» продовжує готуватися до початку сезону. Команда з початку літа під керівництвом головного тренера Євгена Калиниченка. Відтоді зіграли 7 товариських матчів, розповів гравець «Ниви» Богдан Козак. Провели хороші збори, провели хороші спаринги. По тому, що ми грали, здається, що ми потрошки починаємо розуміти, що хоче від нас головний тренер. І в загальному, думаю, підходимо до сезону в хорошому вже стані, вже, можна сказати, готові до ігор офіційних. Досить багато нових гравців. Ми допомагаємо, якщо їм трошки не виходить, ми допомагаємо словесно, підказами. І, в принципі, я думаю, що їм комфортно в нашому колективі, так само, як і нам з ними. Один із тих, хто долучився до команди під час літнього міжсезоння – захисник Єгор Капустян. До того грав за Луганську «Зорю». Хлопці сприйняли мене нормально в колективі. Допомогло, напевно, те, що є пару знайомих, плюс тренер, з яким я працював в молодіжці «Зорі». Напевно, це допомогло мені краще влитися. Граю на позиції лівого захисника, можу зіграти там центрального захисника ще. Тому приходиться доволі багато бігати. Головне, що хлопці грають на мене, бо бігати по 70 метрів туди-назад – це дуже складно. Зараз команда готується до першого офіційного матчу в цьому сезоні – попереднього етапу Кубка України. Суперник тернополян – Чернівецька Буковина, розповів капітан команди Андрій Різник. Гарно провели збори фізично, гарно підійшли тактично, думаю, також. Сезон покаже. В нового тренерського штабу свої бачення на футбол, який він нам пропонує. Всі ми стараємось це все впитувати і виконувати те, що вони хочуть. Наставник «Ниви» Євген Калиниченко розповідає, керівництво клубу ставить кілька завдань перед тренерським штабом команди. Виховувати молодих футболістів, бо у нас в команді їх достатньо. І це філософія, і керівництво, і клубу. Ми хочемо розвивати молодих хлопців і давати їм дорогу далі. І так само ми маємо основне завдання – це результат, його ніхто не відміняв. Ми хочемо, щоб команда демонструвала хороший футбол, який буде подобатись тернопільським вболівальникам. Вони вимогливі і ми будемо намагатися їх радувати в кожній грі грою. Ну і, звісно, результат, він не може бути окремо. Найголовніший показник нашої роботи – це результат. Тому будемо мати надію, що він буде так само позитивний, як і наша гра. Перед початком сезону генеральний директор клубу Андрій Кукуруза представив вболівальникам тренерський штаб. Спортивний директор «Ниви» Сергій Задорожний і головний тренер команди Євген Калиниченко познайомили вболівальників з 6 новими гравцями «Ниви». Під час зустрічі вболівальники ставили запитання до керівництва клубу. Така ходить історія, що «Нива» під загрозою переїзду у Львів, а зараз ще коли «Нива-2» обрала Самбір, до речі, чому саме Самбір цікаво, і чи нема загрози такої, що «Нива» може стати не тернопільською? Це «Нива» Тернопіль, вона апріорі не може переїхати в будь-яке інше місто. Це те саме, що ми будемо розглядати якісь інші клуби, ті самі Карпати, чи вони переїдуть в інше місто обласне, те ж саме і «Нива». Вона «Нива» – це тернопільська команда, вона була, є і залишається в Тернопіль, це вона виконує в цьому. «Нива-2» буде виступати в Самбірі, домашні ігри приймати там з місцевою владою. Десь були залучені і з їхньої сторони більше в тому плані. Так, частково вони от, стадіон, це все якось забезпечують нас цим всім і йдуть багатьох аспектів нам на зустріч. І, власне, тому десь буде відбуватися там в Самборі. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.